Удар гонгу і рефері дає сигнал про початок бою. На рингу юні бійці у ваговій категорії до 57 кілограмів. Спортсмени гамселять один одного. Далі боротьба переходить у партер. Умілий захват суперника і перемога присуджується криворужанину Олегу Редькіну. Вийшов на бой нормально, я думав нормально технічно поработати. Чоловік кинувся, я його завалив, забрав руку і не сломав. В наступному бою суперники у вазі 70 кілограмів. Тут дострокову перемогу отримав досвідчений Владислав Янда. Побіда легка, вийшов доволі неопитний чоловік. Це було одразу помітно, тому що він немного переживав тут. Він взагалі не бив. Вулкан емоцій, шалені удари і боротьба до останньої краплі поту. Усе це глядачі побачили в поєдинках надважкої категорії 90+. Прийоми на підлозі рингу змінювалися з серії потужних ударів у стійці. 14-річний переможець Тимур не стримує радісних емоцій. Суперник, да, такий тяжик був, ну як я. Дуже хороший в ударці і в боротьбі. В ударці я його реально сильніше, у мене довші руки. Ну і корпус у мене, звісно, ж більше. Махіна така. Він мене питався в боротьбу. Ну, слава Богу, що я як-то там питався, він мене чуть не задушив. Змішані єдиноборства – контактний і травмонебезпечний вид спорту. Аби уникнути травм, слідкують судді. Цей вид спорту, як і будь-яке єдиноборство, звісно, він контактний. Тому спортсмен має бути підготовлений, добре фізичний. Как травмоопасный, ну, наверное, как и в любой спорт, травмироваться можно в любом спорте, в принципе. Поэтому правила продуманы таким образом, чтобы свести травматизм к минимуму. Щороку коло прихильників змішаних єдиноборств ширшає. Здебільшого вони приходять із інших видів спорту, кажуть тренери. З кожним роком рівень команд росте, тому що в ММА додається все більше і більше різних колективів і різних спортсменів. Ребята переходять з інших видів спорту, такі як кікбоксинг, дзюдо, вольна боротьба, самбісти. Кращі бійці боротимуться за нагороди на всеукраїнському турнірі з ММА. Він пройде у травні у Києві. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».